всі ви знаєте, що компанія Ubisoft – одна з тих компаній, яка коли візьметься за гру в якійсь історичній епосі, завжди відтворює неповторну атмосферу тієї чи іншої країни, виконуючи неймовірну роботу, пророблюючи кожну деталь цього ігрового світу. Найбільше це прослідковується у серії ігор Assassin's Creed, це ігровий серіал вовтузить по всьому світу, наприклад, Assassin's Creed Ivy – Black Flag, події якої відбуваються в Карибському морі у 18 столітті – золотий вік піратства. Події ж попередньої частини Assassin's Creed і відбувались у Америці в період боротьби за незалежність та утворення тої держави, яку ми знаємо як США. Assassin's Creed і відправить вас в Італію епохи відродження, а перша частина, просто Assassin's Creed, перенесе в Єрусалимське королівство часів хрестових походів. Тож давайте пофантазуємо, що у Ubisoft одного разу закінчаться всі ідеї і вона випустить якийсь Assassin's Creed 50 у сетінгу українського козацтва, в основі всієї серії лежить дуже цікава сюжетна ідея. Науковці такої собі транснаціональної корпорації під назвою Abstergo винайшли пристрій Animus, при підключенні до якого будь-яка людина може поринути у генетичну пам'ять своїх предків, зашифровану у ДНК кожного з нас. Скажімо, якщо когось з наших українських глядачів, серед предків якого були козаки, підключити до Анімусу, то можна поринути у життя того самого предка-козака. Там поскакати на коні з військами Богдана Хмельницького, порубати шаблею ворогів поляків, пообскубати їхніх крилатих гусар, загалом пережити на собі все, що колись переживав ваш якийсь далекий прапрапрадідус, а ви можете заперечити і сказати, що для повноцінної гри в нас мало історичних подій, але якщо ви так думаєте, то ви дуже помиляєтесь, в нещастя. Маємо грандіозну фольклорну спадщину козацтва, легенди про видатних отаманів, нездоланних лицарів, жахливих і непереможних характерників, чого варті лише історична спадщина і легенди про сірка, за головування якого козаки не зазнали жодної поразки, він зажив собі містичної слави серед побратимів та був дуже легендарною історичною постаттю. Наприклад, казали, що він жив 210 років тричі по 70, що був характерником та міг перетворитися на хорта, мисливську собаку та розвідати позиції ворогів. Або історія, як у 1621 році всю Європу врятувала від 220-тисячної армії турецького султана Османа ІІ. 40-тисячна армія козаків на чолі з Петром Сагайдачним, а національна визвольна війна під приводом Хмельницького. Тільки на основі цієї історичної події можна вигадати цілу трилогію ігор. Або бойові походи Івана Підкови, Кривоноса, Саміла Кішки, Северина Наливайка та інших гетьманів. І звісно, не можна забувати, що в козаків була власна флотилія. Вони на чайках контролювали майже все Чорне море та ходили в походи проти татар, і ще були міфи, а може це була й правда, що в козаків були перші підводні човни. Із матеріалом для натхнення розібралися, пора визначитися із жанром і сеттингом. Очевидно, що потрібна степова територія, де можна буде відтворити участь у баталії. Також не можна оминути морську локацію в Криму, де можна і на чайках поплавати, і батискаф випробувати. Буде й третя велика локація – Карпатська, з її мольфарами, чугайстрами, гуцулами і суворою зимою. Завдяки цікавій етнографічній особливості України, кожен регіон матиме свої фольклорні особливості, свою проблематику, особливості населення і чудовиськ, з якими зіткнеться наш головний герой. Із припасів у козака будуть трави, корінці і квіти, які можна збирати чи купувати в селах, порох і кулі для пістолів, крупа і м'ясо для відновлення сил і здоров'я, а також тютюн, необхідний для медитації і вивчення нових прийомів та іншого розвитку персонажа.
наприклад, було б круто запозичити систему розвитку персонажа з The Elder Scrolls V Skyrim. Було б два напрямки розвитку: характерництво, тобто магічна механіка, та бій, тобто бойова механіка, як For Honor. Десь такою мені бачиться Assassin's Creed про козаків, у який я би з радістю пограв. Це лише невеличкий перелік усього, що можна було би реалізувати. Погоджуюсь, виглядає надто амбітно, і в процесі розробки така гра неминуче зазнала би урізання можливостей, але я більш ніж упевнений, що ми з вами побачимо хоча б одну Assassin's Creed про козаків, і вона буде, хоч віддалено, буде схожа на описане мною сьогодні. А з вами були Фантазії Рибакова. А ваші ідеї ви можете висловити в коментарях. Час цього відео вже дійшов кінця, тому ми кажемо вам до зустрічі.